Дірка у 65 мільйонів гривень. Такої суми не дорахується бюджет Кам'янського, якщо підприємства скористаються податковими канікулами і не сплатять за березень податки за землю та нерухомість. Брак коштів означає скорочення видатків на медицину, освіту, ЖКГ і транспорт, каже міський голова Андрій Білоусов. Натомість транспортники щодня виходять на маршрути і доставляють на роботу, в тому числі і працівників промислових гігантів. Тому найперше на позачерговій сесії депутати ухвалили звернення до голови Верховної Ради та керівників містоутворюючих підприємств. В залі присутні керівники промислових підприємств, я прошу звертатися до них, також до власників підприємств, незважаючи ні на що, оплатити за березень місяць повні обсяги податки на землю. Запропоновані ініціативи депутатський корпус підтримав одноголосно, адже недоотримання бюджетом такої суми потягне несплату зарплат бюджетникам та пільгових виплат соціально незахищеним верствам населення. Постраждають і працівники комунальних підприємств. Якщо в місцевому бюджеті буде така діра, то для нашого підприємства, ну, це, прежде всього, не виплата заробітної плати тим працівникам, водителям і всім остальним, які і так кожен день в цих тяжких умовах перевозять наших жителей і в тому числі і працівників наших градообразуючих підприємств. Для міста це настоящий колапс. У нас в бюджетній сфері порядка, ну, якщо ми говоримо про вчителях, врачах і комунальних підприємствах, співробітників, це 10 тисяч чоловік, це 10 тисяч сімей, які недополучать доходу із-за того, що у нас така появиться дірка. Просьба, підтримайте нас зараз, тому що, ну, от в ваших руках життєдіяльність цього міста. На позачерговій сесії депутати ухвалили і зміни до бюджету. Зокрема, додатково виділили майже 15 мільйонів гривень на медичне забезпечення Кам'янського. Цієї суми, звісно, замало, кажуть у міськраді, але й можливості міського бюджету зараз дуже обмежені. І на закупівлю обладнання, закупівлю тестів, на закупівлю захисних засобів. І на зарплату. Ви знаєте, що зараз і зарплата, в тому числі медикам, підвищена. На цьому ніхто не буде економити. Адже здоров'я – це те, що ніколи ми не купимо. Я всім хочу побажати – не хворійте. Бережіть себе, залишайтесь вдома. На позачерговій сесії депутати також внесли зміни до регламенту. Міркують над можливістю провести наступне засідання дистанційно, аби дотримуватися карантинних обмежень і не наражати один одного на небезпеку. Альона Вєтрова, Анастасія Васильєва, Ігор Василенко, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».